17 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. Студія Анастасія Гребінь. Вітаю. Поліція забезпечувала безпеку громадян та правопорядок на 19-й сесії обласної ради. Про це розповів керівник Нацполіції в області В'ячеслав Починенко. Нагадаємо, що 25 жовтня на сесії обласної ради громадські активісти проходили за перепустками. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів. До мене звернувся з листом голова обласної ради, до мене звернулося ряд народних депутатів про те, що є інформація, що вчора на сесії мали відбутися масові заворушення, пов'язані з тим, що мали привезти так званих тітушок з іншої області, плюс наші активісти висловились в тому, що вони також виставлять там до сотні, двох сотень зі свого боку. І це могло призвести до загострення обстановки і, скажімо, створення умов, які б не давали можливості нормально провести сесію обласної ради. І тому я звернувся до всіх можливих учасників цих подій. Я зустрічався безпосередньо з активістами, проводили з ними бесіду. Ми прийшли до однієї думки про те, що є у нас єдиний правоохоронний орган – це Національна поліція, яка має забезпечувати порядок громадський, і тому не треба створювати умов і привозити активістів для того, щоб з свого боку нібито допомогти в наведенні порядку. І ви, як вчора бачили, нормально проведена була сесія обласної ради, без порушень, дали можливість вчасно прийняти всі рішення, які виносили вчора на сесію, дали можливість всім активістам прийняти участь, висловити свої питання, підняти. І все пройшло в цивілізований спосіб. Люди заздалегідь повідомлені, люди заздалегідь реєструються, проходять. Нікому не забороняється бути присутнім на сесії. Але просто ми, як кажуть, офізичуємо, не маємо того, як було раніше, стадного рефлексу, коли заходили по 50 чоловік, кричали, зривали сесію, там намагались якісь дивіденди з цього отримати. Прекрасно, я розумію, що ряд учасників таких заходів отримують за те грошові кошти. Нагадаємо, як це було перед початком сесії обласної ради 25 жовтня. Посвідчення треба перепуску замовити на сесію. Ну, ладно, ті, я пішов. Ага, ну, добре. Хто зібрав дітей, котрих ми одіваємо, буваємо? Хто? Хто поліцію зібрав? Ні, ну стаття 46 по самоврядуванню, часть 16, доступ громадян без перешкод. Плюс відірвали дітей, нашу поліцію, від роботи. Я розумію, що там стояло 200 чоловік з одної сторони, 200 з другої, то тоді такий режим можна було вводити, це було б доречно. За словами керівника Нацполіції в області В'ячеслава Печененка, поліція і надалі забезпечуватиме правопорядок під час проведення сесій. Володимир Шолтрук, Сергій Базилюк, новини ЮА Житомир. Затримано підозрюваних у вбивстві хмельничанина, якого 25 вересня знайшли у водоймі Коростишівського району з ознаками насильницької смерті. Серед підозрюваних – житомирянин, колишній атовець. Про це на брифінгу розповів керівник Нацполіції в області В'ячеслав Печененко. Нагадаємо, 25 вересня знайшли тіло чоловіка у водоймі Коростишівського району з ознаками насильницької смерті. Востаннє чоловік вийшов на зв'язок з родиною 20 вересня. І повідомив, що він їде із Бердянська до Хмельницької області і розповів, що він підібрав в Одесі двох чоловіків, які з ним їхатимуть до Вінниці. У водоймі поблизу Коростишева було знайдено труп невідомого чоловіка зі зв'язаними кінцівками. Причина смерті – утоплення, тобі ж його утопили ще живим. Спочатку встановили особу, це мешканець Хмельницької області. Наші оперативники пішли по сліду і в кінці кінців з'ясували особи, причетних до скоєння цього тяжкого злочину. Один з них – мешканець Житомира, інший – мешканець Одеської області.
якби прикро не звучало, але обидва вони колишні учасники АТО. Наш житомирянин взагалі служив і 95-й бригаді, після поранень продовжував службу в Айдарі добровольцем. Одна з осіб, яка скоїла цей злочин, раніше був затриманий в місті Одесі за розбійний напад, відпустили на поруки одного з народних депутатів. Вони поблизу міста Миколаєва зупинили автомобіль на іноземної реєстрації, який купив цей мешканець Хмельницької області, під приводом підвести їх в напрямку Житомира. По шляху їхнього слідування на одній з заправок, щоб заправитись, купили кави, вони йому підсипали лікарський засіб, від якого він втратив свідомість. І далі вони спочатку його мобільний телефон здали в ломбарді в місті Вінниці, щоб заправити автомобіль далі. Далі вони довезли його до Житомира, от, і де на околиці Коростишева вже далі вони його зв'язали підручними засобами, шнурками, ременем і втопили. Далі цей автомобіль вони продали і, як кажуть, гуляли на ці кошти. За статтею 208 взяти під варту, їм вже оголошена підозра, і вони будуть відповідати за навмисне вбивство. 60 діб тримання під вартою без права внесення залогу. Спочатку їх було затримали позавчора в Луганській області. За словами керівника Нацполіції в області В'ячеслава Печененка, підозрюваних затримано. Найближчим часом їм оберуть міру запобіжного заходу. Триває слідство. Про результати розслідування ми повідомимо у подальших випусках новин. Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк, новини ЮА Житомир. Це все на цю годину. Слухайте наші новини на хвилях радіо «Житомирська хвиля» о 17.10 та 17.50. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та офіційному сайті. Побачимось о 19.00, а далі деталі про погоду. За інформацією синоптиків, завтра, 27 жовтня, у Житомирі та області передбачається безхмарна погода. Температура повітря в області вночі становитиме 4 градуси тепла, в день – 13 градусів з позначкою «плюс». У Житомирі температура повітря вночі становитиме 3 градуси тепла, в день – максимум до 14 градусів із позначкою «плюс».